підприємцями Барабашово зустрівся народний депутат Олександр Фельдман. Підприємці заявили про нібито рейдерське захоплення ринку міськрадою. Фельдман зазначив, що відхиляє спроби деяких чиновників вирішити питання за домовленостями. Я обійшов всі фракції «Європейської солідарності», «Слуги народу», фракцію «Шарія», фракцію «Світлічної», розказав всю нашу ситуацію. Сказав, делайте, як хочете, ми все одно нікуди не йдемо, ми все одно будемо стояти на своєму, ми ніяких бандитів сюди не пустимо. Деякі підприємці кажуть, були шоковані рішенням міськради на сесії 24 лютого. Тоді, попри численні мітинги, додають торговці, депутати прийняли рішення не подовжувати договори оренди на землю, де наразі стоять окремі павільйони. Фельдман завірив, що не допустить протиправних дій відносно ринку. Десятки тисяч робочих місць на Барабашові збережуться, запевнив нардеп. Но мы еще не переходили в наступление. Мы все-таки надеялись на здравый смысл и пытались все-таки сделать это по-мирному, по-человечески. Підприємці попрохали нардепа зробити усе, аби не допустити чергових провокацій зі сторони міської влади. Борються то вони зі мною, но вони борються проти вас. Ірина Максимова, медіагрупа «Об'єктив».